національно-патріотичне виховання, яке воно може бути сьогодні. І саме для того, щоб розібратися з цим питанням, будемо говорити з паном Фіделем. Фідель Сухоніс, голова Дніпропетровської обласної організації «Національна спілка письменників України». Пан Фідель і письменник, і журналіст також. І це людина, яка справді опікується національною свідомістю українців. Це дуже добре. Пане Фіделю, ми знаємо, що ось такі високі слова, вони зараз не сприймаються. І якраз останні, може, 10 років ми взагалі не дуже то і розуміли, що це таке. Аж поки не сталася війна повномасштабна, і аж поки ми не почали усвідомлювати, що ми таки українці, що ми сильні, що ми повинні бути в єдності. І ось саме, мабуть, ота, що спіткало горе, ті жахіття, вони, мабуть, нам дали оце розуміння. Як ви думаєте? Найперше, дякую, пані Юлія, за можливість поспілкуватись в студії вашої програми. Мені не подобається чомусь термін «ведучий», є таке українське слово, гарно, «провідник», знаєте, як «провідник УПА», що ви провідник цієї програми. А стосовно вашого запитання, ну, життя саме вимагає. Ви ж бачите, що відбувається, і коли настає таке важке випробування, як війна, то ті люди, які усвідомлюють, громадяни, звичайно, навіть, які усвідомлюють, ну, скажімо так, необхідність того, що може допомогти нам вистояти, встояти, перемогти, витримати це все, розуміють, що якраз національно-патріотичне виховання відіграє вирішальну роль. І тут є ж відмінність велика. От що сьогодні робиться в рашистській Росії? Там іде пропаганда, людоненависть, яка, на превеликий жаль, працює. А ми говоримо саме про виховання, про прищеплення, скажімо, таких чеснот, які споконвічно були в українській землі. Це і без патетики любов до свого краю, це збереження національних традицій і таке інше. І що особливо хотів би підкреслити, що от я тут репрезентую нашу обласну організацію Національної спілки письменників України. Це громадська організація. І є важливим те, що якраз громадські організації сьогодні повинні брати на себе роль в організації і таких от напрямків діяльності. Пане Фіделю, а скажіть, будь ласка, от як вважаєте, як зараз приділяється увага національно-патріотичному вихованню? Що для цього зараз робиться в Україні? Ну, я вам хочу сказати, що моя думка, це можливо суб'єктивна, вона полягає в тому, що сьогодні все ж таки ми спостерігаємо поєднання громадянських чинників з, скажімо так, зусиллями держави, зусиллями влади. Ми бачимо там патріотичні бікборди, ми бачимо, як мас-медіа сьогодні реагує. Але, на превеликий жаль, а тут я глибоко переконаний, це робиться запізно. Це було слід робити дуже давно. І не боятися того, що ви уявляєте, я собі дозволю сказати, ну, таке порівняння. Сьогодні в будь-якому куточку України, звичайно, якщо це не ворог, тобі на привітання «Слава Україні» дадуть відповідь «Героям слава», так? В світі про це говорять. А давайте пригадаємо до цієї війни. Я не був певен, що мені б так би відповіли в коридорах нашої, скажімо, влади і таке інше. Життя примусило. Так от, сьогодні все ж таки ми говоримо про те, що нарешті запит, який йде, як так мовиться, знизу, соціуму, співпадає з тим запитом чи співпадає з діями влади. Але, знову ж повторюсь, це треба було робити раніше. І, звичайно, шукати нестандартні рішення, шукати такі шляхи, які б пролягали, я так скажу, поетично, як знаходили як найкоротший шлях до наших людей, особливо до молоді. Ну, і ненав'язливо, тому що молодь особливо, так, це ми зараз говоримо про тих людей, у яких є спротив завжди. Ось, мабуть, нав'язувати не можна ні в якому разі, тому що це навпаки відкине від такого бажання. Тобто це присутнє, але бачите, ми живемо такий, перебуваємо в такий, ну, унікальний час, страшний час, але унікальний. Чому? Так, нав'язувати сьогодні ніколи не потрібно. Будь-яке нав'язування справді викликає спротив, тим більше ви праві у молоді. Однак ми ж спостерігаємо ще яке явище, що сьогодні багато з тих ідеологем, я скажу так, які раніше викликали навіть спротив,
особливо в наших регіонах, сьогодні йдуть через кров. По правді сказати, це викликає велику біль. У мене десь в глибині душі навіть роздратування. Невже потрібно було нас вбивати, щоб зрозуміти, що потрібна українська мова? Невже потрібно було пройти через сотні випадків, зрадництва, злочинства з боку московських, вибачте, попів, щоб нарешті сьогодні в суспільстві дозріла і така думка? Ну, щось виходить так. А як ви думаєте, от чому так? Чому так сталося? В чому тут оте найголовніше питання? Я думаю, що тут багато чинників. І так зразу мені складно відповісти. Я думаю, що серед найголовніших, мабуть, два. Це все ж таки, що наш народ довгі роки був бездержавним. І в лапках нам дуже поталанило з поневолювачами. Це жорстокі, багато в чому підступні. І, скажімо, це ті чинники в їх діяльності, як державної машини, вони не здатні зробити гарний автомобіль, пошити гарне взуття, а от оббрехати, створити якісь міфи, фарисейські якісь проекти, це в них дуже добре виходить. Ви ж порівняйте, чому така відмінна Галичина, яка так само не мала державності, і, скажімо, наші регіони? Тому що в Галичині поневолювач, так само це був поневолювач, але це була все ж таки нація чи державне утворення, яку не порівняти з цією страшною московською машиною. Поляки, а сьогодні Польща – це взагалі найперший друг. Пане Фідалю, ми зараз дивимося світлини, це якраз вони пов'язані з тими заходами, які проходили, якими де ви брали участь активно. От розкажіть про них, про ці заходи і про співпрацю з різними організаціями, які зараз мають вплив на формування національної свідомості. Мені дуже приємно прокоментувати якраз ці світлини. Чому? Тому що 25 грудня 2023 вже минулого року ми провели так зване українське Різдво. Я певен, що ви як особистість розумієте, чим важливо проведення Різдва і чому важливо, скажімо так, українцям все ж таки святкувати з усім цивілізованим світом. Дуже багато для цього існує чинників. І це ілюстрація того, що ми намагалися якраз через громадські чинники зробити нехай маленький, ми розуміємо, але крок до того, щоб наші земляки усвідомлювали, що Різдво все ж таки 25 грудня, а не 7 січня. І не лише з тієї причини, що, скажімо так, святкує Москва. Там є безліч аргументів. Навіть аргумент полягає в тому, що прийшов 2000, наприклад, 24-й рік цей, з Різдва Христового. Це у всьому світі визнається. А уявіть собі, хоч це релігія, церква, це дива, як би то кажуть, але тим не менш Христос народжується через 7 днів. Алогізми, ви розумієте? І от зараз, я думаю, що Московська церква залишиться в великій меншості взагалі от святкуванням цього числа. І якраз через такі аспекти ми хотіли доносити і українську національну традицію, бо українці, між іншим, святкували 25 грудня раніше, до цієї совєтсько-російської навали. Тому є безліч прикладів, безліч історичних довідок. А взялися за це згаданий коледж електрифікації, який це державна установа, але там так підібрався педагогічний колектив, там керівник, людина вже старшого віку, Микола Петрович Соколенко, але який чітко усвідомлює, що сьогодні жити з лекалами, які ми жили раніше, неможливо. Війна і все таке. Все ж людям у віці особливо дуже важко перелаштуватися і зробити нове щось, так, але придумати. Можна, але бачите, але можна. Він пішов на це. І я хочу особливо сказати подяку, як там англійською special thanks. Є такий Вячеслав Дідик. Очевидно, ви так мовити, візуально з ним можете знайомі. Це президент, я не суть важливо, як називається його титул в даному випадку, але це людина, яка організувала оцей ландшафтний парк у нас Січ. Так, ми дуже знаємо. Гарне місце. Він, як добрий господар, прийняв нас. І там побувало дуже багато, людей, не скажу, що було дуже багато. По-перше, день, якщо ви пригадаєте, 25 грудня минулого року, був надзвичайно не сприятливим для таких святкувань.
випав сніг, але була така негода, ожилить і таке інше. Мам, нам довелося перебратися в такий великий намет. Але прийшли студенти цього коледжу, викладачі, прийшли просто небайдужі люди. Було представлено священство наше, як у Української греко-католицької церкви, отець Василь Колодія такий, так і Православної церкви України, благочинний міста Дніпра Михайло Стіньо. Це так само підкреслювало єдність України, тому що ну так історично склалося, у нас дві церкви існує. Були артисти самодіяльні, є такий гурт пісенний «Січеславці». Між іншим, ви згадували про вік, це люди старшого віку. Олег Назаренко, керівник цього гурту, має 88 років. І уявіть, ці люди не лише ведуть активний спосіб життя, громадський такий, а ще й готують дуже цікавий репертуар. В їх репертуарі не лише, ну, не хочеться називати там «Червону калину» шлягером, а, скажімо так, не лише популярні сьогодні такі дуже, які пісні на слуху, а дуже багато у них творів, які вони, ну, якби поновлюють, якби знаходять їх витоки тут на нашій території і продовжують давати їм життя сьогодні. Пане Фіделіо, а як ви думаєте, з чим може бути зараз пов'язана діяльність різних установ, там, організацій, можливо, там, вишів, щоб все ж і тих студентів, які вчаться, їх трошечки так налаштовувати на лад, на інший, щоб ці люди могли спокійно сприймати патріотизм так, як потрібно його сприймати? Я розумію, що зараз багато вже людей і так, патріоти, і так є це все. Але що ще потрібно зробити для того, щоб ось так легко і ненав'язливо в Україні це питання просто йшло саме само по собі? Ну, алгоритмів може існувати безліч. І чому я кажу, що тут важливо, що цим має займатися громадськість? Тому що будь-які громадські чинники – це дуже широкий спектр питань. А як на мене, ну, це може бути календар, звичайний календар. Чому? Тому що от тут лежить буклет, який ми випустили якраз з нагоди цього українського Різдва, заходу, імпрези нашої. Ми, між іншим, ми їй надаємо статусу, оскільки там участь бере коледж електрифікації наш, то ми їм надаємо статус освітньо-виховної імпрези. Так от ми провели ще освітньо-виховну імпрезу в стінах нашої обласної бібліотеки, яка розташована, мабуть, зміна вже назви є, Савченко вулиця, невідомо, так? Ну, за старою назвою, обласна бібліотека, і вона, ця імпреза називалась, так само готуємо буклет, до речі, вона називалась «Задзвеніли срібні дзвони в Україні», а була присвячена Дню Соборності України, Дню Злуки. І от дякую Наталці, вашому режисеру, ми вже бачимо, це якраз директор нашої обласної бібліотеки Надія Тітова. Людей так само було не дуже багато, але якраз це той аспект, про який ви згадуєте. Між іншим, дует «Січеславці». Справа, це чоловік, якому 88 років, Олег Назаренко, керівник. Знову ж були присутні наше священство. Так от ця дата сама по собі вже, тому що я вам хочу сказати про День Злуки Соборності, написано багато, і будуть ще вивчати історики, будуть журналісти це діло обсервувати, як то говорять. Але от для мене дуже було в цій історичній даті важливим і унікальним те, що, уявіть, Фейсбука нема, телепрограми «Фреш» тим більш немає, комунікації дуже слабкі, народ наш український розділений поміж двома тодішніми великими імперіями, і в той же час знаходиться сила спродукувати чи викликати власну еліту політичну і військову, ну, яка була тоді заслабка з об'єктивних причин, ніхто не допомагав, а навпаки заважали, і сформувати в людей відчуття національної самобутності і гідності. Це було надзвичайно унікально, повірте мені. Я так принаймні розумію, тому що, слухайте, що могло допомагати? Хіба що мова, пісні,
традиції. От і ну, все. І об'єднаність. Українці хотіли бути об'єднаними, ну, так, хотіли відчувати на себе підстав, саме такими. На підставі чого? Немає ніяких інституцій, які б бездержавний народ. Це внутрішнє таке бажання, мабуть, так, найперше. Але я думаю, це вже йшло через саме народні витоки. Коли співали по обидва береги річки, там, з Бруча, реве та стогне Дніпер широкий, це, мабуть, надихало. І сьогодні нам важко, сьогодні кожен українець справді герой, це без патетики, але я б сказав так, що сьогодні все ж таки нам набагато легше, чим було тоді, 105 років по тому. І давайте не забувати про те, що коли воювала УПА армія, то жодного набоя не було передано. Ми не говоримо про патріот. Набоя жодного не передали. ЗСУ дуже важко. Міський уклін цим людям, які дозволяють мені в теплі от спілкуватися з такою гарною пані. Але все одно сьогоднішня ситуація, на відміну від тієї, яку ми переживали, ну, скажімо так, більш набагато сприятливіше, і тому ми віримо, що все буде добре. Ось так. Ваші слова та до Бога. Фідель Сухоні сьогодні був у нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо, що ви відгукнулися саме з цією темою, з цією пропозицією говорити про національно-патріотичне виховання, про те, що нам зараз дуже потрібно розуміти у нашому українському суспільстві. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.